Повернення чуттєвості, поступове відновлення моторики та вихід із депресії – це все завдяки валянню вовни. Унікальну методику реабілітації для містян із інвалідністю розробили викладачі місцевого багатопрофільного молодіжного центру. Там організували незвичайний виїзний гурток «Валяниця». На заняттях працюють виключно з вовною та шерстяними матеріалами. Про особливості розповіли наші Вікторі Хамазі. Покажи, майки! Іринка із захватом демонструє свою останню роботу з вовни. Її дівчина створила у парі з мамою. Я навіть не очікувала, що це так виходить, що наче ложиш пасма шерстинки, а коли перевертаєш, що зробив, накрив стекло, перевернув, а навіть от себе не очікував, що таке прекрасна картина така виходить. Та куди важливіший процес створення такої картини. За кілька місяців роботи прикута до візка Ірина почала значно краще працювати руками. Навіть опанувала дрібні інструменти. Це розвиває м'яку моторику, це розвиває тягу до прекрасного. Тяга до прекрасного, а ще бажання робити те, чому тіло противиться. Саме це об'єднало майже два десятки черкаських підлітків з інвалідністю. Все ж ти сама вмієш. Сама, да. Аня вже вміє працювати ножицями та терпляче робить те, про що раніше лише мріяла. Мені малювати дуже складно, тому що я в силу моїх обмежень. А от шерстю – це те, що мені дійсно подобається. Дрібна моторика, чуттєвість рук та емоційна стабілізація. І це далеко не весь перелік переваг занять із валяння вовни. Дуже добре. Унікальну методику ще десятиліття тому розробила переселенка пані Лідія. Коли вже приїхала в Черкаси, я почала писати картини в техніці вовняна акварель. Згодом жінка разом із колегами розробила цілу реабілітаційну методику. Її ефективність констатують вже батьки учнів. Заспокоює дуже хорошо. І от вони навіть тримають ці волосиночки, вони самі своїми ручками викладають рядочок. Ви знаєте, вони трошки ручки розробляють, трошечки двигаються вони. Це ж кожне двигання ручкою, в них же є свій процес, ніби лічебна фізкультура. До всього таке валяння допомагає налагодити контакт між батьками і дітьми. Подекуди навіть вийти з депресії. Він кольора всі знає. Мені кажу, жовтий треба, жовтий треба. Він, от де жовтий, Максимка? От, і тягне сюди, я собі одірвала, скільки мені потрібно, і ложу сюди. Він весь тут, весь в цих уроках. Такий виїзний реабілітаційний гурток ініціювали при багатопрофільному молодіжному центрі. Побачивши успіх учнів, керівництво закладу вирішило розширити програму і подало заявку на іноземний грант. Щоб завдяки цьому проєкту наші особливі творчі вихованці придбали обладнання нове, сучасне, ергономічне, щоб їм зручніше було займатися валянням. Це може для дітей стати бізнесом. Вони можуть ці картини продавати. Нині, окрім валяння вовни, у гуртку починають освоювати малювання воском. Вони абсолютно різних кольорів. Я водила браскою разом з Анією. А потім вона вже сама, я тільки придержувала, це моторика. А ми ж всі знаємо, що через моторику розвивається і наш мозок. А вже прийдешньої весни вихованці гуртка планують презентувати дебютну виставку робіт. Вікторія Хамаза, Насенченко, Сергій Косенко. Віка новини.